Діючий кодекс законів про працю дістався нам у спадок ще з радянських часів. І хоч останніми роками до нього вносили зміни, все одно він не відповідає сучасним вимогам. Проект нового трудового кодексу, який був прийнятий Верховною Радою у першому читанні, має чимало позитивних нововведень, переконані члени громадської ради при обласній адміністрації. Наприклад, відмова у прийнятті на роботу повинна бути у письмовій формі, а у випадку затримки заробітної плати роботодавець має сплатити працівнику штраф. Ще одним нововведенням є встановлення правил щодо правонаступництва у трудових відносинах. Тобто, якщо міняється керівництво і міняється юридична особа, працівники лишаються на цьому підприємстві. Федерація профспілок загалом запропонованим трудовим кодексом задоволена. Кажуть, левову частку їх зауважень було враховано. Профспілки були ініціаторами переговорів з владою і працедавцями з метою звести до мінімуму наші розбіжності, прийняті врешті-решт і прийти врешті-решт до компромісу. І в цьому напрямі певних результатів досягнуто. Якщо раніше у нас було більше 300 розбіжностей по трудовому кодексу, то тепер їх залишилося не більше 10. Менше оптимізму у представників організації інвалідів. Кажуть, працевлаштування людей з обмеженими можливостями випало з поля зору законодавців. А їх лише у нашій області проживає 70 тисяч. Всі люди мають рівні права, і це закріплено, і це і конвенцією, і правами людини. І людина, яка зараз ніби здорова і не має інвалідності, завтра може стати такою людиною з особливими потребами. І в новому трудовому кодексі це зовсім не відображено. Це такі речі упустити, то взагалі я рахую, що це прямо злочин. Серед інших недоліків учасники обговорення назвали допустиме збільшення тривалості робочого дня. Може побільшати і кількість підстав для звільнення або покарання працівника. Усі висловлені побажання та зауваження члени громадської ради планують систематизувати і затвердити на засіданні у березні. Після цього їх направлять до уряду та парламенту. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».